Епідемію тютюнопаління в Україні вирішили загасити зображеннями. Згідно постанови Кабінету міністрів, з 4 жовтня на пачках сигарет мають розміщуватися малюнки хвороб, що спричиняє згубна звичка, а з іншого боку пачки – написи «Куріння вбиває». Загалом виробники використовуватимуть 8 тематичних зображень. Ідея маркування виникла ще років 10 назад в Канаді, в 2002 році. Дослідження тоді довели, що текстові попередження дієві тільки в перші роки, коли вони з'являються на пачках. Найбільш дієвим механізмом є зображення наслідків хвороб. І з того часу Канада була першою країною, яка ввела такі маркування, і потім вона збільшувала розмір. Після неї почали вводити і інші країни. Зараз нараховується більше 40 країн в світі, які ввели кольорові попередження різного розміру. В Україні це 50% від пачки. Перетворення манливих сигаретних упаковок на смертельні попередження змусить навіть затятих курців замислитись над можливою небезпекою, переконані активісти. Кажуть, 70% українських любителів попускати дим вже намагались кинути курити. А візуалізація наслідків згубної звички має їм в цьому допомогти. Дослідження в багатьох країнах говорить, що введення кольорових попереджень зменшує поширеність куріння серед населення до 6%. Якщо, наприклад, в Вінниці мешкає 150 тисяч курців, то ми очікуємо, що через рік-два близько 9 тисяч людей кинуть курити. Слогани кампанії «За життя без тютюну» сповіщатимуть, що куріння викликає повільну та болісну смерть. Старіння шкіри знижує здатність жінок народжувати. Їхній вплив на свою свідомість вінничани наразі не відчули. Пачки сигарет з малюнками в кіосках ще не з'явились. Треба просто набратися енергії, кинути і все, на цьому весь вопрос. Тут тільки моє бажання і все. Ну, якщо кохана захоче, щоб я кину, звичайно. Якщо болізнь, хороша болізнь, чоловіка просто приковують болізнь, і тоді він кидає курить. Якщо буду займатися спортом, там просто не буде можливості курити, тому що воно не з'єднається місць. А так, як зараз немає можливості займатися, через то я поки курю. Ну так, а курю вже 7 років, через то воно тяжко просто так кинути. Використовувати фотоілюстрації хвороб, викликаних курінням, виробники тютюнової продукції мають в обов'язковому порядку. В разі порушення норм міністерської постанови на них очікують чималі штрафи. Завдяки активному впровадженню антитютюнового законодавства армія українських курців за останні кілька років зменшилась майже на 2 мільйони. Це, за даними Служби статистики, стало однією з причин зниження рівня смертності в державі.